Людина вже отримала 1000. Людина, я не знаю, і я, і ми там, я не знаю, мої батьки там, чи бабусі, дідусі умовно отримали 1000. Тож, коли я йду, я не знаю, в кінотеатр, то там перевірка віку не має потреби і вона не здійснюється. Але якщо я, мої батьки і бабуся з дідусем підемо в аптеку, то відповідно під час проводження такого платежу банк здійснить додаткову перевірку і дізнається, що мені там 31 рік, батькам немає 60, а от бабуся з дідусем підходять. Що стосується пластикових карток, то тут треба розуміти, що Дія до цього вже не має відношення, оскільки випуск пластикових карток до банківських рахунків – це вже робота самого банку. Відповідно, коли ти відкрив Є-підтримку там, чи в Моно, чи в Альфі, чи в Приваті, чи там, в будь-якому іншому банку, який у нас є доступним, це значить, що ти в оцій послузі ти є клієнтом банку. Тому ти вже як клієнт банку звертаєшся до цього, до нього і просиш там випустити картку, якщо вважаєш за потрібне. І тоді вже банк друкує, видає тобі там у відділенні або надсилає на пошту, це вже там технічний момент.